Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 26 березня. Сьогодні у випуску. Дорожня карта для громад. На Сумщині презентували перспективний план розвитку області до 2021 року. Майданчик для концертів, змагань, конференцій. У молодіжному центрі «Романтика» завершують внутрішні ремонтні роботи. Німецькі інвестиції. У селі Нова Суханівка Сумського району планують запустити спиртовий завод, який не працює 11 років. На Сумщині презентували перспективний план розвитку області до 2021 року. До створення дорожньої карти долучалися органи місцевого самоврядування, міст, сіл та об'єднаних громад області. Про результати роботи, а також пріоритети та завдання на найближчі роки – у сюжеті. Рада регіонального розвитку проходить у Сумах вдруге. Сьогодні головна мета – презентувати перспективний план, за яким житиме Сумщина до 2021 року. Документ готували кілька місяців, і сьогодні область має власну дорожню карту. Така ініціатива, вона давно мала бути реально реалізована. І президент України, чітко, як голова Ради регіонального розвитку, чітко зазначив, що регіональний розвиток – це не має бути пустий звук. А регіони, особливо в рамках децентралізації, мають самі визначати свою долю. А центральна влада має допомагати, спрямовувати і всіляко сприяти розвитку місцевих громад. До розробки дорожньої карти долучилися представники органів місцевого самоврядування всіх рівнів. Адже керівництво на місцях краще за інших знає, які проблеми слід вирішувати першочергово. Президент поставив чітке завдання, щоб кожна людина, навіть в самому маленькому селі, могла взяти цю дорожню карту і подивитися, що ж влада збирається робити. Адже реформа децентралізації – це передача не тільки фінансового ресурсу, це передача і повноважень, передача ініціативи. Це абсолютно необхідна умова, тому що коли ми як управлінці маємо один погляд, а коли громада, мешканці активні бачать, напевне, інший погляд на розвиток, і коли ми відбуваємося поєднання нашого бачення, ну, адміністративного і жителів громади, тоді дійсно виходить такий дієвий конструктивний план, який потрібен громаді, і на основі цього народжуються такі цікаві розвиткові проекти. На сьогодні вже визначено близько 700 проєктів, що реалізують на Сумщині до 2021 року. І для цього вже залучають кошти державного бюджету, Державного фонду регіонального розвитку, а також кошти громад та інвесторів. Цей план не буде обмежувати ні в коїй разі, скажімо так, перспективи розвитку громад. Це той мінімальний перелік об'єктів і мінімальне завдання, яке ми ставимо перед собою і перед керівниками міст і районів на найближчі 3 роки. За результатами децентралізації Сумщина посіла 8 місце в Україні. Загалом, згідно перспективного плану, до 2020 року в області має бути створено 53 об'єднані територіальні громади. Це буде залежати від місцевих рад. Сьогодні дуже позитивний приклад тих громад, які були створені. Процес децентралізації він пришвидшується. Це розвиток, це кошти, це абсолютно нова парадигма управління територією і розвитку території. Власні доходи об'єднаних громад за останні 3 роки зросли від 167 до 900 мільйонів гривень. Передача повноважень на місцях відкриває нові можливості, говорять керівники. Головне – ефективне використання цих повноважень і коштів. Децентралізація дала можливість нормально розвиватися нашим сілам, нашим громадам. От ми переживаємо, щоб вона не зупинилася. Ну, от представте, в тому році ми на 18,5 мільйонів відремонтували школу. І в цьому році плануємо. На 12 мільйонів зробили дороги, відкрили стаціонар, поліклініку, зробили благоустрій, будинки культури ремонтуємо. 46 мільйонів використано на благоустрій населених пунктів і будівництво, капітальне будівництво. Це що? Який ще факт треба? Протягом 5 років на Сумщину було залучено 22 мільярди капітальних інвестицій. Пріоритетними напрямками і надалі залишаються ремонт доріг, нова українська школа, відкриття інклюзивних центрів, капітальний ремонт та реконструкція навчальних і медичних закладів. У найближчих планах, говорить керівництво області, реконструкція обласного онкологічного диспансеру і зведення в селах області 13 амбулаторій. За значний особистий внесок у розвиток регіону голову Краснопільської селищної ради Юрія Яремчука відзначають орденом Данила Галицького. Депутат обласної ради Володимир Горох, очільник Хотінської ОТГ Микола Торяник та голова Сумського району Геннадій Дорошенко отримують подяку прем'єр-міністра України. Тоня Борзеленко, Костянтин Гусєв, АТВ.
Сучасне приміщення для концертів, спортивних змагань, театральних вистав та конференцій. У молодіжному центрі «Романтика» завершують внутрішні ремонтні роботи. Що вже вдалося зробити і коли центр відкриють – дивіться далі. Реконструкцію «Романтики» розпочали півтора роки тому. Сьогодні внутрішні роботи виконані на 80%. Витратили зараз ми на цей час 18 мільйонів на будівлю розміром більше 2,5 тисяч квадратних метрів. Це повністю було зроблено укріплення фундаментів, 156 свай було задавлено. І відповідно ніяких рухів, ніяких там хвилювань щодо якогось там руху будівлі нема жодного. І тут я можу запевнити 100%, фахівці провели експертизи, відповідно зроблено дах якісно. Повністю проведено ремонт першого поверху, закінчуємо другий поверх. У квітні на другому поверсі оздоблять стіни та підлогу. Згодом перейдуть до встановлення меблі, звукової та освітлювальної апаратури. Приміщення на першому поверсі вже готові. У міському центрі дозвілля молоді, на балансі якого знаходиться споруда, вже розмірковують над використанням площ. Таких залів є два. Є ще приміщення в половину менші. Є приміщення, ви самі бачили, другий поверх – це приміщення, в якому можна проводити і конференції, і спортивні змагання, і що завгодно, і концерти, і навіть театральні постановки. І знову ж таки, я ж кажу, що ми зараз обговорюємо і шукаємо найкращі варіанти вирішення для місць для сидіння, для конструкцій, чи це буде амфітеатр, чи це буде просто трибуна, якими вони будуть, мобільними чи не мобільними. Знову ж таки, якщо це будуть там спортивні змагання, наприклад, у нас є передбачені роздягальні з душовими. На проведення реконструкції з міського бюджету вже витратили 18 мільйонів гривень. У кошторисі на 2019-й передбачено 8 мільйонів. Втім, за попередніми підрахунками, на завершення всіх робіт знадобиться від 10 до 12 мільйонів гривень. Ми на сьогодні вже мріємо, що ми тут проведемо. І день міста, і день молоді, і спортивні заходи. І на сьогодні от у нас є представники, які тут і займалися, в свій час виросли. І далі продовжимо такі гарні традиції. До міської ради вже надходять пропозиції щодо проведення у «Романтиці» культурних і мистецьких заходів. Це наш буде культурний заклад, де буде знов-таки вирувати творчість, мистецтво, натхнення, тому що і діти наші, і молодь дуже талановиті, і так нам треба свій комунальний заклад. У нас з'явився новий концерт-хол в місті, і я вважаю, що це велика радість для молоді, для дітей, а также для всех жителей города, потому что появляются новые возможности. Появляются возможности, как делать творческие проекты, танцевальные проекты, проводить соревнования, театральные спектакли, постановки, перформансы здесь будут проходить. Плани на приміщення є і в спортсменів. Я бачу, що тут можна було б на майбутнє проводити і день фізичної культури, і спорту, який ми традиційно проводимо щороку в вересні. Тобто це багатогранна така споруда, яка, я думаю, кожному мешканцю нашого міста знайде тут, як провести свій час. Внутрішні роботи планують завершити у квітні-травні. Тоді ж перейдуть до реконструкції фасаду. Ми також хочемо зберегти його, щоб це був такий соціальний проєкт, щоб їм безкоштовно користувалися цим об'єктом, займалися тут діти і всі мешканці нашого міста. Ми порахували, що вигідніше все ж таки зробити ремонт, ніж, як дехто казав, треба все розвалити і побудувати тут сучасний. Ну, знову ж кажу, торговельний центр, тут вже не було і річі, я всім відмовив. І сказав, що якщо це власність громади, вона повинна залишатися власністю громади. 100% завершити роботи і відкрити «Романтику» планують восени. Тетяна Мостіпан, Костянтин Гусєв, АТВ. Німецькі інвестиції в українську промисловість. У Сумському районі відроджують переробну галузь. Вже цього літа у селі Нова Суханівка планують запустити спиртовий завод, який не працює 11 років. Це дасть змогу не лише наповнити бюджет, а й забезпечить людей роботою. Свій зиск отримують і місцеві аграрії. Всі подробиці далі. У понад 100-річній історії заводу вже були зупинки. Востаннє це сталося у 2008-му. Пухнастий охоронець, який ще пам'ятає часи простою, зустрічає гостей. Фото на пам'ять для нащадків, аби знали, хто причетний до відродження славетної історії Новосуханівського заводу. Геннадій Дорошенко зізнається, боїться наврочити, адже справа, за яку взялися, вартує серйозних зусиль.
Я вже четвертий рік тут. Куди ми тільки не зверталися, куди ми не їздили і не писали. Все це, на жаль, різними причинами нам говорили, так, підтримуємо, так буде, і нічого не виходило. Я думаю, тисячі наших хліборобів району цього чекали. І для села, і для району не просто великі, а величезні податки. Ми розуміємо, що зовсім по-іншому заживе село. Здати кукурудзу і пшеницю, отримати комбікорм та поживну сировину для худоби. Для аграріїв відкриття переробного підприємства – справжня знахідка. Аграрії нашого регіону зацікавлені, в першу чергу, в збуті своєї продукції по нормальній пристойній ціні. Але поряд із цим ми знаємо, що допоміжні продукти, супутні продукти із виробництвом спирту – це є така високоякісний продукт, як барда. На превеликий жаль, останні 10 років наше тваринництво забуло вже смак цього продукту. Я готов сказати, що ми дуже зацікавлені в роботі цього підприємства. Завдяки зусиллям районної обласної державних адміністрацій підписано меморандум про співпрацю та запуск виробництва із державним концерном «Укрспирт». Це буде надходження до державного бюджету акцизного податку, значить, в значних сумах, ну, щоб так розуміти, це десятки мільйонів гривень у місяць. Будуть надходити податки до місцевого бюджету, ті, які платять, як звичайне підприємство, і робочі місця, звичайно. Забезпечити роботою планують близько сотні жителів. Село Новосухановка утворилося навколо спиртового заводу. Тому сам спиртовий завод має велике значення для життєдіяльності села. В планах в цьому році, щоб завод запрацював практично на повну потужність у нас. Вертаються сюди люди, які тут працювали раніше. Залишалися інженери, технологи, механіки, слюсарі. Нині підприємство очолює Андрій Білогрищенко, в минулому голова райдержадміністрації в Харківській області і директор департаменту інвестицій споживання ринку Харківського міськвиконкому. Веду практику, що через тиждень на кожну мою апаратну раду я запрошуватиму директора, тому що є представники всіх служб. Ми повинні лілеяти, ми повинні все можливе і неможливе для того, щоб завод запрацював. Подумки молюсь Богу, щоб все це здійснилось. Геннадій Володимирович особисто взяв кураторство над підприємством і буде робити все можливе для того, щоб підприємство найкоротші сроки запрацювало і в подальшому нарощувало потужність. Один із котлів хочуть зробити твердопаливним. Окрім економії, це забезпечить енергетичну незалежність підприємства від газу. Щодо потужності, у планах випускати 20 тисяч літрів спирту за добу. Саме новосуханівський спирт колись був еталоном для усього Радянського Союзу. Відновити славу – одне із головних завдань. А ще обов'язково завоювати зовнішні ринки із виходом продукції до Туреччини, Словаччини і Азербайджану. Анна Світлична, Андрій Чешенко, АТВ. Закінчити війну, повернути людей і окуповані території, вивести економіку із занепаду і підняти рівень життя. Такі питання найбільше турбують українців. Як це зробити, народний депутат України Юрій Бойко обговорював сьогодні із трудовим колективом «Сумихімпрому» та представниками бізнесу. Юрій Бойко у велику політику прийшов із виробництва, тому на Сумщині його перший візит на «Сумихімпром». Цього року флагману української хімічної промисловості 65. Проте останні десятиліття підприємство знаходиться у стані банкрутства, що заважає модернізувати виробництво, а отже й конкурувати з іншими. Якщо брати мінеральну групу цехов, ну, тут процентів 50, мабуть, максимум. Причина – це конкуренція на ринку мінеральних удобрень України з імпортом. Тобто це білоруські виробники, часть російських, які починають завозити удобрення вже по другим каналам через Білорусію, через інші сторони. Підтримки ніякої іменно державної немає, крім того, що введені в 2018 році санкції по ввозу мінеральних удобрень з Російської Федерації. Починаючи із 2014 року, колектив сумських хіміків втратив до 700 працівників. Тому перше, про що говорять на зустрічі – кадрова проблема. 5 мільйонів людей уїхали з країни. Уехали почему? Ну, конечно, в первую очередь экономические причины, низкая зарплата. Второе – это война. Люди боятся войны. Слава богу, хоть завод работает, потому что в Сумах, по-моему, уже практически все поостанавливалось. А вы остались таким последним форпостом, который держится. Політика чинної влади щодо власної економіки не продумана, а тому дуже небезпечна. Юрій Бойко доводить це реальними цифрами. Потому что
невозможно конкурировать. У российских предприятий газ $70, а нашим продают по 350, рассказывают, что это идите конкурируйте. Кредиты в Европе по 2% годовых, а у нас по 22%. Как можно конкурировать в таких условиях? Конкурируют за счет только, к сожалению, низкой заработной платы. А к чему это приводит? Потому что люди берут и уезжают на Запад, уїжджає в Росію, де вища зарплата. Лідер опозиційної платформи «За життя» акцентує, найперше завдання – це припинення війни і швидке за 3-5 років відродження економіки. Україна може підняти кілька отраслей, які, як локомотиви, потягнуть за собою всі остальні отраслі, ну, собственно, і всю економіку в цілому. Це, в першу чергу, звісно, космос, це машиностроєння, це автомобілістроєння, це судостроєння. Наступна годинна зустріч із промисловцями регіону, представниками малого і середнього бізнесу. Юрій Бойко говорить про головні проблеми країни – катастрофічно високий зовнішній борг держави, залежність від імпортованих енергоносіїв через непродуману національну енергетичну політику. Впевнений, керувати країною мають не політики, а професіонали. І головне – слід мати політичну волю, щоб припинити корупцію і провести реальні реформи. Тетяна Полозова, Андрій Чешенко, АТВ. Майже добу працівники Шосткінського заводу «Зірка» перекривали трасу Київ-Москва. Вже півтора року казенне підприємство не отримує замовлень від «Укроборонпрому», а люди – заробітної плати. Сума заборгованості перевищує 21 мільйон гривень. Деталі у сюжеті. На казенному заводі «Зірка» працює майже 600 людей. Зарплату не отримують із жовтня 2017-го. Нам півтора року вже не платять зарплати. И наше предприятие закрывают. В стране идет война. Детей наших забирают на фронт, а мы не работаем. Как это так? Работаю на заводе 47 лет. Мені стидно за наших руководителів, що ми дожились до такої жизни. 4 березня люди проводили попереджувальну акцію, блокували рух на автошляху Київ-Москва кілька годин. Втім, ні це, ні численні перемовини з керівництвом «Укроборонпрому» не принесло результатів, тому знову виходять на трасу і оголошують вимоги. Перше – це виплата задовженості. Це найголовніше. Виплата задолженности по зарплате, потом возрождение максимально, что можно сделать, какие цеха реанимировать, запустить. И третье, вот этих барыг, которые его разворовали и искусственно довели, их надо посадить на нары. Акция протесту триває майже добу. Працівники «Зірки» не збираються миритися із таким ставленням влади до оборонного заводу. В п'ятницю, 22 березня, підходив особисто до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана і казав, що Володимир Борисович, люди доведені вже до відчаю, вони готові на різні, так сказати, протестні заходи, тому, будь ласка, зверніть увагу на своє ж державне оборонне підприємство. Він дав доручення помічникам, але ж поки що конкретного результату немає. До речі, вчора була і зібрання профспілок. Профспілки, обласні профспілки, стурбовані ситуацією, що склалася в Шостці на казенному державному підприємстві «Зірка», теж зробили відповідні звернення і до Кабінету міністрів, і до центральної влади. 27 березня представники трудового колективу «Зірки» зустрінуться з головою Сумської облдержадміністрації. Якщо ситуація не зміниться, продовжать акції протесту. Аліна Рудакова, Ігор Морозов, АТВ. Жителі села Коршачина на Білопільщині ризикують залишитися без риби. Бо, говорять, орендар половини місцевого ставка, розділеного дамбою, незаконно скидає воду, тим самим знищує екосистему водойми. Покласти край протиправним діям орендаря та врятувати ставок. Із таким проханням люди звернулись до партійців-аграріїв. Ставок один, а користувачів багато. Половина водойми в селі Коршачина – це 28 гектарів в оренді, інші 39 гектарів – в користуванні громади. Останні 5 років більшою частиною водойми опікується громадська організація «Рибалок Відродження». Любителі рибалки та місцеві жителі проводять благоустрій берегів, зариблюють ставок, слідкують, аби водойма мала довге життя. Проблему мають лише одну – незручне сусідство. Чоловік просто-напросто незаконно осінню збросив воду, хоча це пограничні райони, по законодательству він не мав права спускати більше 30% води. Це перше. Друге – спуск води в весенній період. Лет по 30 рибалки займаюся, вперше столкнувся, щоб весною спускали воду. Це абсурд повніший. Тобто це, во-первых, зниження ґрунтових вод, во-вторых, це загроза для ставка. Рибалки говорять, за таких умов рівень води в ставку впаде більш, аніж на метр. Відтак про рибу можна буде забути. Про несанкціоновані дії орендаря гарячим слідом повідомили правоохоронцям, надіслали заяви до управлінь водних ресурсів та екології, але результату бідкаються поки немає.
Натомість водосусід продовжує спускати. Приватним підприємцям відбувається руйнація нашої водойми. І відбувається не особиста, а відбувається за допомогою навіть посадових осіб. Ми зверталися з заявою у Коршачинську сільську раду, ми не отримуємо туди адекватної відповіді. Ми зверталися до водних ресурсів, до керівника водних ресурсів, також не отримуємо звідки жодних коментарів. Обурені діями орендаря і місцеві жителі, говорять, угода на оренду водойми фактично закрила до неї доступ селянам. Де він ставок орендує, там не можна ні гусей, щоб не плавали, нічого абсолютно, ганяє, ходить з такий собацюра, собака з рожьом. На удочки нам місцем не дає ловити на одну удочку, я опять же ружьо і собака, а це неподобство. Ми ж теж читаємо, що знаємо, що він якщо в оренді на одну удочку місцем жителям розрішається ловити. В пошуках справедливості люди звернулися до Сергія Карпенка. Очільник обласної організації аграрної партії має досвід у таких питаннях, бо на територіях, де працюють його підприємства, теж виникали схожі проблеми. Тому дає свої поради, обіцяє дієво допомогти. Може бути, треба навіть якусь заключити соціальну угоду з селом, сказати, от ми от громадська організація, ми щось зробимо для села, щось полезне. Тому що, розумієте, зараз таке час. Главное все это решать полюбовно и в правовом поле. Я вам обещаю, что у нас есть договор со спилкой юристов Сумской области, что все ваши вопросы мы с их помощью, через свою организацию, с их помощью мы будем отстаивать. Не дочекавшись відповіді від профільних управлінь, люди підписують колективне звернення до голови облдержадміністрації. Впевнені, місцева громада має отримувати гідну орендну плату за водний об'єкт, а не 1%, як нині. Головне ж питання, говорять учасники зібрання, збереження екосистеми ставка, а також дотримання усіх вимог водного, земельного, природоохоронного законодавства. Ольга Галицька, Євген Сердюк, АТВ. Відпочити від сірих буднів і отримати заряд позитиву. Найвідоміші в Україні гумористи студія «Квартал 95» дали у Сумах благодійний концерт. Репортаж із стадіону «Ювілейний», де відбувалося шоу, дивіться далі. Охочих подивитися яскраве гумористичне шоу збирається чимало. Вільних місць навпроти сцени не лишається зовсім. Сумчанам кварталівці полюбились давно. Кожного літа гумористи виступають у Подопригорах на Лебединщині. І тепер нова зустріч у Сумах. Уважаю, понимаю то, що вони розказують, про що вони розказують. І взагалі нормальні люди, вся їхня команда. І дай Бог їм здоров'я. Не просто здоров'я, а хронічного здоров'я. Щоб вони і далі продовжували нас радувати. Як по мені, це дуже весело, комедійне шоу. Дуже приємно прийти там зі школи, з учоби, там, з роботи і подивитися. Гарно, файно. Харизматика вообще зашкаливает просто. Честностью, открытостью, хитрости нет. Приносит удовольствие. Не знаю, поднимает настроение. Нам очень нравится, мы смотрим всей семьей уже несколько лет. Студія «Квартал 95» дає на стадіоні «Ювілейний» благодійний концерт. Время тяжеле, всі обнищали, всі, правда, ну, просто стидно, до чого довели народ. Ми можемо собі дозволити виступити для людей, а люди не можуть собі дозволити купити білет на наш концерт. В якийсь момент тобі стидно і за себе, тому що що ж ти виступаєш, тебе ж люди зробили звіздою. Вони дивляться на тебе, твій продукт, «Квартал 95», про цей проєкт, він потрібен цим людям. Так що ми дуже вам вдячні, дуже гарне місто. Їх називають машиною гумору, яка виробляє найуспішніший український телевізійний продукт. Починалося все із команди вищої ліги КВН «Запоріжжя Кривий Ріг Транзит». Потім з'явився 95-й квартал, а вже у 2003 році створюється студія «Квартал 95». Володарі премії «Телетріумф», лауреати кіно і телефестивалів говорять, вірна ознака правильно обраного шляху – любов глядачів. Сумчани теж не стримують емоції, насолоджуються вечором у гарній компанії. Один із номерів знайомить глядачів із двійником Володимира Зеленського. І так, з легкого почнемо. Коли мій день народження? 25 января. Правильно. День рождения моего сына. 21 января. Правильно. День рождения моей тёщи. А хрен его знает. Правильно. Герої іншого номера – Віталій Кличко та Андрій Парубій. Всім привет! Хрень какая-то непонятная, я не знаю, что это. Виталий, ты сифилитик?
Чего? Я кажу, Виталий, ты сифилисик. Эй, сейчас тебя рубану, ты понял меня? Я таким никогда не болел, что ты мелешь, ты? Гострополітична сатира, злободенна і жива їхня візитівка. Жив чужому мом, я в чужій руки. І все кричав, що ми йдемо ко дну. Іскав судьбу в дальніх странах, но любив одну. Вже після концерту Володимир Зеленський спілкується із сумським глядачем. Одне із питань від вчителя української мови. Мені потрібна ваша допомога. Обов'язково. Особливо пам'ятаю вашу шутку. Пам'ятаєте, чому дівчина їде на дорогому такому авто? Можливо, у неї вона там коханка чиясь? Да. Ні. А вона, можливо, 143 роки працює в шіфі. То не про вас. Але про всіх нас, в якій країні ми будемо жити завтра, це українці вирішуватимуть 31 березня. Слава Богу, много кандидатов, пусть выбирают любого человека. Главное, чтобы твой просто голос никто не использовал в своих корыстных целях. Это твой выбор, это твоя страна. Ты выбирай, кого хочешь. Ты просто 31 числа должен прийти, сделать свой выбор. Жанна Світлакова, Євген Сердюк, АТВ. А на цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.suma.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. Гарного вам настрою та лише добрих новин!